И тем временем прошел флешмоб в поддержку Джамалы. На нем побывала наша съемочная группа. С самого утра киевские студенты уже болеют за Джамалу. Выстроились на асфальте в виде цифр 1944. Это название песни, с которой Джамала представит Украину на Евровидении. В руках плакаты с изображением сердца в цветах флага Украины. На нем написано «Voice of Unity» – голос, который объединяет. Цель акции – показать, что голос Джамалы объединяет все народы Европы. Джамала є голосом, який єднає. Вона єднає, незважаючи на всі проблеми, які існують у народів, України, у світі. Вона єднає усіх. І ми хочемо, щоб Європа була об'єднаною, сильною, і Україна была частиной цієї об'єднаної и сильной Европы. В акции приняли участие более 150 студентов. Для каждого из них песня 1944 символизирует что-то свое. Нам варто розуміти, що на території Криму проживає кримсько-татарський народ. І раніше він займав більшість цієї території. Але, на жаль, пропагандистська політика та жорстка політика Росії це змінили. І нам варто розуміти, що таке голос єдності та об'єднати всю Європу у прагненні до справедливості та миру. Участники акции считают, выступление Джамалы станет напоминанием мировому сообществу о нынешнем положении крымских татар в Крыму. Исмаил Газиев, Заман, АТР.